2 дні поспіль у січні в новому шаховому клубі «Вертикаль» тривав святковий шахово-шашковий турнір. Традиційно перші в році змагання приурочили до різдвяних свят. Цей турнір був зорієнтований на дошкільнят і дітей молодшого шкільного віку. Та азарт і прагнення до перемоги у дітей були не меншими, ніж у дорослих гравців. Захоплення шахами і шашками дуже корисні у ранньому віці, запевняють фахівці. Адже це ідеальні ігри для концентрації уваги та розвитку стратегічного мислення. Тож керівник шахово-шашкового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський закликає не уминати увагою ці ігри і завжди радо чекає смілянських хлопчиків і дівчаток на заняттях у клубі.